Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про масове святкування Дня студента у Дніпрі. Як триває битва за виш? Нагадую, наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook ompotv.media/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. В гостях нашої студії сьогодні менеджерка молодіжного центру Дніпра Марія Волошина та членкиня команди «Битва за виш» Стефанія Яровенко. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, що цьогоріч готують у Дніпрі до такого головного свята студентів – Дня студента? Ой, ми готуємо дуже багато до Дня студента, але саме зараз триває така битва за виш. Це змагання серед закладів вищої освіти. У цьому році доєдналися також і два коледжі до цього змагання з нетрадиційних видів спорту. Тобто студенти нашого міста змагаються за право називатися найкращим університетом або коледжем, тут вже хто як виграє, а в таких змаганнях, котрих зазвичай не проводяться. Ось, наприклад, ми не граємо в футбол або баскетбол. В нашому змаганні трохи інші види спорту. Стефанія? Наразі у нас проводяться змагання з більшим уклоном у воєнну тематику через повноштабне вторгнення. Тобто, наприклад, у нас є тактика, це через групу ПАБХ. Також в нас є надання тактичної допомоги, тобто спочатку люди, студенти навчаються, як правильно її надавати, і після чого складають вже іспит. Також, тобто усі наші змагання, стрільба в нас буде була зі збором автоматів, тобто повністю в нас воєнна тематика через те, що в нас наразі відбувається. Тобто в рамках умов війни так готується те, що дійсно може знадобитись. Так. Пані Марія, що ще в нас проводиться до Дня студента? Ми трошки детальніше пізніше поговоримо за битву за виш, а що ще, які заходи у нас готуються? До Дня студента, саме він відзначається 17 листопада, але трошки раніше, 16 листопада, ми готуємо дуже масштабний захід, в рамках котрого відбудеться частування молоді, студентів активних, ті, що окрім навчання ще проявляють себе якось гарно, ті, що волонтерять в першу чергу. У нас відбудеться великий захід, там буде присутньо близько 300 осіб. Відбудеться нагородження за різними категоріями. У нас у Дніпрі існує такий проєкт, він називається «Молодь Дніпра вражає». Ми до вас вже приходили так. З цим. І в рамках цього проєкту буде одна частинка нагородження тих людей, котрі наближають перемогу. Це молодь, студенти, котрі волонтерять. Вони будуть запрошені на цей захід. Також там будуть оголошені 50 стипендіатів іменної стипендії імені Олександра Поля. Саме там ми дізнаємося, хто ті люди, котрі отримають цю стипендію. До того ж, ми туди запрошуємо найактивніших студентів нашого міста. Це в першу чергу голови органів студентського самоврядування закладів нашої вищої освіти. І також члени їхньої команди, ті активні студенти, котрі і волонтерять, і займаються органом студентського самоврядування, роблять щось краще для студентів нашого міста. Відбудеться нагородження подяками міського голови. Ну, тобто у нас дуже великий захід. І окрім такої офіційної частини, звичайно, буде частина трохи розважальна, щоб тих студентів, котрі наближають нашу перемогу, волонтерять та допомагають розвиватися нашій країні, трішки почастувати і надати їм розуміння того, які великі речі вони роблять. Тобто і нагодувати так студентів так. До їхнього урочистого свята. Пані Стефанія, трошки детальніше хочеться дізнатись про битву за виш. Хто та як оцінює ці змагання, так? Як в яких умовах вони проводяться, скільки вони вже тривають? Наразі битва за виш триває вже декілька тижнів, але ми починали готуватися вже за місяць, за два місяці. Тобто в нас була вибрана комісія, яка якраз таки буде оцінювати. В нас оцінювання відбувається за етапами, після чого до кожного вищого навчального закладу начисляються бали, і вони проходять у рейтинговій таблиці. Тобто ці рейтингові таблиці ви можете наразі передивитися у телеграм-каналі «Студентство Дніпра» та «Молодіжної ради Дніпра». Тобто це все відкрито. Відкрито, так, у відкритому доступі. Але хочеться зазначити, що етапи настільки різні, і участь можуть брати різні студенти, не може повторюватися прізвище людини, що туди приходить, тому що такі правила в нас, щоб якомога більше людей могли взяти участь. І кожен етап – це
його не можна сказати, хто виграє, тому що кожен раз у нас в першій трійці це інші університети, інші коледжі. І це дуже прикольно, як на мене, тому що це такий азарт у студентів виявляє, і вони, наче діти, змагаються, роблять щось. І мені подобається формат офлайн-заходів, які ми наразі можемо проводити. І насправді дуже цікаво стежити за тим, як ось у цій рейтинговій таблиці змінюються місця, і ти такий, так, ось на минулому тижні була ось ця команда на першому місці, а цього вже інша. Що буде наступного? Так, і їх це, певно, інтригує та мотивує далі йти і змагатись. Цікавить також, чи всі взяли студенти вищі. От ви зазначили, що і вищі, і коледжі так беруть участь у цих змаганнях. Скільки учасників і чи всі взяли участь? А наразі, як зазначила Марія, вже в нас постійно змінюються учасники, так як в нас 5 етапів, тобто приблизно в нас від кожного вишу там 15 учасників, 20 учасників, тобто вони постійно змінюються. А наразі в нас 14 вишів беруть участь у цьому змаганні. Хто лідирує? Який виш? Зараз, наскільки я пам'ятаю, Дніпровська політехніка лідирує, але наступний етап змагання вже 8 числа – це перша домедична тактична допомога, де учасники зможуть і навчитися, і одразу свої знання показати, те, що вони знають, тому що, наскільки ми розуміємо, медичний університет, він може лідирувати в цьому, але ми надаємо базу для всіх, щоб усі могли це зробити і пройти цей етап. За вашими спостереженнями, вашими висновками, яких, можливо, знань чи навичок не вистачає їм, аби бути на першому місці? У кожному по-різному, так як в різних етапах різні займають вищі бали. Тобто в деяких університетах якраз таки тактично буває, недостає яких знань. В декотрих недостає, наприклад, у стрільбі. Тобто це також на це впливає те, яких людей обрало виш прийти на це змагання. Я хочу зазначити, що наші всі змагання, вони не такі прям складні, що потрібно було готуватися. Ми зробили так, щоб кожен міг взяти участь. І мені здається, що тут головне не ті технічні знання, котрі необхідні для того, щоб стріляти, або для того, щоб зав'язати бинт правильно, а знання комунікації та команди, щоб кожен розумів, що він зі своїх виш виступає, і йому потрібно показати себе якнайкраще, так як він може це зробити. Тобто, насправді так, це дуже сильно впливає те, наскільки команда знає один одного. Тобто, наприклад, в деяких вишах можуть взяти людей з різних факультетів, які не дуже гарно знайомі, через це в них буде якийсь брак комунікації. А якісь технічні навички ми вже розповідаємо на самому етапі. Тобто, перед тим, як в них буде залік, їм також розповідають усю техніку та теорію. Чи є ці змагання традиційними? Чи були минулі роки, проводились вони? Так, ці змагання традиційні для нашого міста, але, на жаль, через карантин та через повномасштабне вторгнення на 2 роки ці змагання були зупинені. В цьому році це 10-та ювілейна гра. І особливістю є те, що, незважаючи на ситуацію, котра зараз в нас існує, у нас триває війна, але все ж таки ми знайшли в собі сили та можливості проводити цю гру. І як ми вже зазначали, це дуже важливо як для студентів, просто тому що їм хочеться щось робити і кажуть, що студентські роки вони найкращі. Ми намагаємося це робити та впроваджувати те, що було традиційним для студентів у нашому місті. Але також це дуже класно, що люди, незважаючи на те, що це змагання, можуть брати участь і об'єднуватися у велике таке ком'юніті студентів з різних університетів. Тому що головною метою все ж таки битви за виш – це є об'єднання студентів, об'єднання як по університетам, так і по всьому місту нашому. В умовах війни я зрозуміла, що внесли певні корективи так, в етапи цих змагань, їх так. Тематику. Ще якісь корективи вносились, можливо, щодо учасників, або, можливо, щодо оцінювання їх навичок? У нас є правила гри, котрих ми притримуємося, але в цьому році ми відкрили таку нову категорію, тому що нагородження йде по місцям, але в нас є одна категорія, котра не стосується рейтингової таблиці усієї. Такий як новий етап змагання – це донати. Донати на 128-му нашу бригаду. Ми хочемо закрити збір на тепловізор. А учасники, студенти донатять, вказують в призначенні свій заклад вищої освіти. Потім всі ці донати будуть підсумовуватися, та найкращий вуз, котрий задонатив найбільше, він отримує подарунок на Дні студента, тому що на День студента будуть запрошені команди перших 3 місць у повному складі. Це 60 чоловік, якщо я не помиляюся. І там буде презентовано для них подарунок за найактивніший вуз, котрий наблизив перемогу на нашому етапі битви за виш.
Скільки загалом може бути переможців, у яких номінаціях і кого як відзначатимуть, якими подарунками, призами? Усього скільки учасників, стільки і місць. Враховуючи те, що у нас дуже багато, 14-15, якщо я не помиляюся, все ж таки долучився ще один університет, ми будемо нагороджувати всі заклади вищої освіти, але найбільшу таку пильність ми надаємо першим трьом місцям, тому що вони показали себе гарно на всіх етапах, і потрібно розуміти, що якщо вони старалися, то вони повинні щось отримати. А традиційно подарунком битви за виш є щось, що допомагає працювати органу студентського самоврядування, а щось для кімнати студентського самоврядування, для їх заходів, для їх студентів. Ми не будемо змінювати традиції, в цьому році подарунки також будуть направлені на цю тематику. Так. І хочеться дізнатися, чому важливість та актуальність зараз проведення таких змагань в наш час? Якраз таки, як вже Маша зазначала, тобто це об'єднання усіх студентів, в принципі, це показує об'єднання і усього Дніпра, як такого великого органу. І також через те, що усі змагання націлені на більш військову тематику, наприклад, люди, які пройшли тактичну медичну допомогу, вони у разі чого зможуть допомогти ближнім, якщо, наприклад, щось станеться. Тобто це дуже важливо і це дасть їм якраз таки навички, які зараз потрібні. Чи можуть ще долучатись учасники зараз? Дивіться, ми рахуємо учасниками заклади вищої освіти, враховуючи те, що в нас вже пройшло три етапи. Якщо якийсь університет ще не долучився і дуже вірить в себе, що пропустивши чотири етапи та отримавши відповідно нуль за ці етапи, вони зможуть набрати настільки гарно балів, щоб пройти у тройку, ми, звичайно, чекаємо усіх. Але зараз вже середина нашого змагання, і тому там більше боротьба відбувається між тими, хто взяв участь з самого початку. Коли нагородження, вручення призів і значення кращих? 16 листопада на заході Великому Дня студента. О котрій та де буде, вже відомо? Відомо, це відбудеться у Минорі, дуже гарному місці. А запрошення будуть відбуватися особисто, тобто це закритий захід, туди не можуть потрапити усі охочі. А початок о 5:30, точно учасників ми попередимо сьогодні вже. Будемо їм писати та надсилати запрошення. Особисто чи десь з інформацією можна буде ознайомитись? Це буде особисто, але анонс цього заходу все ж таки буде у нас на соціальних мережах. Так, і ще підсумуйте, що до Дня студентів та де, у котрій відбудеться. День студента – це дуже такий масштабний, крутий захід. У нас дуже багато студентів, і тому ми почали до нього готуватися вже зараз. А у нас відбувається битва за виш, вже четвертий етап. І це одна з тих заходів, що можуть відбутися до Дня студента. Фінальний великий захід відбудеться 16 листопада у Минорі о 5:30 для найактивніших студентів нашого міста, де будуть нагородження за різними категоріями. Категоріями та частування нашої молоді. І за стипендіатів, там в рамках Дня студентів? В рамках Дня студентів, звичайно, так, будуть оголошені стипендії, стипендіати, іменні стипендії імені Олександра Поля, тому що найбільшу частину все ж таки складають студенти, котрі активні і щось роблять. Ну, звичайно, молодь віком від 14 до 35. Стефанія, від вас побажання учасникам наостанок? Мені здається, об'єднатися між вашими командами, і побільше спілкуватися, бо це дуже важливо. Так, і не забувайте, що ви відстоюєте честь так, все ж таки університету, і потрібно дуже відповідально до цього підходити, незважаючи на те, що це все ж таки розважальна гра і розважальні такі змагання. А до речі, чи не знаєте ви, можливо, в інших якихось містах, областях проводяться такі ж самі конкурси, змагання до Дня студентів? Чи ми оригінальні в цьому? Наскільки я знаю, ми оригінальні. Але якщо хтось сидить в іншому місці і хоче мені сказати, що ні, у нас також таке є, пишіть у соціальні мережі студентства Дніпра. Нам дуже буде цікаво поспостерігати за досвідом інших міст. Але, наскільки я знаю, ця практика та ці змагання, вони є особливістю нашого міста, є особливістю нашої молодіжної політики, котра впроваджується. Так, але ніколи не пізно перейняти чийся досвід, звичайно, або поділитись так своїм. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про масове святкування Дня студента у Дніпрі. Як триває битва за виш? В гостях нашої студії були менеджерка молодіжного центру Дніпра Марія Волошина, членкиня команди «Битва за виш» Стефанія Яровенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.